Дванадцята година, час новин на АТР, понеділок, 27 листопада, 1369-й день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. Де Ервін і всі ті, кого викрали і які зникли безвісти в окупованому Криму? З цим питанням всі небайдужі сьогодні знову прийшли під стіни російського посольства у Києві. Таку акцію щомісяця вже більше року організовує Кримсос. З нами на зв'язку наша Вікторія Блязова. Вона зараз знаходиться там, у вирі подій. Віка, розкажи, які подробиці маєш на цю мить? Ось тут під посольством Росії пройшла акція. Сьогодні люди зробили перформанс. Вони на воротах до посольства повісили дзвінок, підходили до нього з табличками зниклих людей і запитували, де людина, яка зникла. Сьогодні були і ті, хто приїхали з Криму. З Криму вони були змушені виїхати через обшуки у їх будинках. Також сьогодні згадували і про Беджія Кашка, яка загинула через агресію російських силовиків. Ми поспілкувалися з організаторами сьогоднішньої акції, пропоную послухати. Нас, як активістів, які приходять кожного разу до посольства. Вони намагаються нас не чути, але хоча б раз на місяць ми приходимо для того, щоб згадати про цих людей, тому що коли людина сидить у СІЗО, десь, принаймні знають, де вона знаходиться, і про неї можна постійно говорити. Вони не є політичними в'язнями, але вони є так само жертвами цього окупаційного режиму. Было бы наивно полагать, что от того, что мы выходим, там что-то перестанет делать Российская Федерация, или они как-то по-другому себя будут вести. И, наверное, для нас самое важное – это каждый месяц напоминать о том, что есть люди, которые похищенные, и еще есть люди, которые спрашивают. И будут спрашивать до тех пор, пока не найдется. Це вже 17-та акція під російським посольством. Її Кримсос проводить кожного місяця. Хоча, на їх думку, неможливо таким чином досягнути якоїсь адекватної реакції від російської влади, аби люди в Криму перепинили зникати, аби справи зниклих людей почали розслідуватися. Втім, вони, активісти в Кримсос, і надалі збираються приходити і нагадувати про те, що люди в Криму не забуті, і ми бачимо те, що з ними там відбувається, і хочемо справедливості. Студія. Дякую. Це була Вікторія Аблязова. Вона розповіла нам про акцію під стінами російського посольства у Києві. Як вести себе під час обшуків і затримань? Для мешканців Криму юристи Кримської солідарності підготували методичні рекомендації. Це невеличка пам'ятка, яку жителям окупованих територій радять постійно носити в кишені. А ще для них організували цілодобову гарячу лінію. Подзвонивши на неї, можна отримати безкоштовну юридичну консультацію. На цій гарячій лінії також працюватимуть юристи Кримської солідарності. Зібрання організації в окупованому Криму розпочалося з молитви за благополуччя політв'язнів півострова. Альхамдулиллахи раббіл аламін. Ар-Рахмани Рахим Малики Яумиддин. Эта памятка, она будет в ламинированном виде. Вот, ее можно будет носить в паспорте. То есть каждый из нас вот так в карман ее положит и при ситуации может достать, посмотреть и вести себя соответственно. Я хочу сказать, чтобы вы были внимательны во всех своих правоотношениях с кем бы то ни было. И прежде чем у кого-то что-то просить, с кем-то встречаться, с кем-то заключать какие-то договора, подписывать бумаги, вы сначала проконсультируйтесь с юристами. У декількох європейських аеропортах і литовищі Канади люди чекали на бранців Кремля, проте намарно. Міжнародна акція «Марне очікування» відбулася напередодні, у день народження кримчанина Олександра Кольченка, якого російський суд ув'язнив на 10 років, звинувативши його у тероризмі. Київ, аеропорт Жуляни, зал прибуття.
Ці люди зустрічають тих, хто сьогодні прилетіти не в змозі. На табличках імена політв'язнів, яких утримує країна-агресор у своїх тюрмах за надуманими справами. Петро Вигівський чекає на свого сина Валентина, якого так звана самооборона ще у 2014-му затримала в окупованому Криму. Згодом чоловік опинився у Росії, де його звинуватили у шпигунстві і засудили на 11 років. Що жду сина свого з Росії. Ми зараз ходимо, родичі, ходимо на всі акції, самі їх організовуємо, тому що влада, мабуть, щось робить, я так думаю, що робить, надіюсь на це. Ми таким засобом намагаємося допомагати їм. Серед учасників київської акції Мар'яна Беца, речниця українського МЗС. Ми на всіх політико-дипломатичних рівнях робимо все можливе для того, щоб звільнити наших громадян, які на сфабрикованих обвинуваченнях утримуються в Російській Федерації в окупованому Криму. Українські акції «Марне очікування» відбулися ще у Львові та Одесі. Мне хотелось бы думать, что можно себе представить такую ситуацию, когда мы сможем так встретить кого-то из них. Найбільше табличок з кримськотатарськими прізвищами було у чеському аеропорту. Серед учасників акції російський художник Антон Літвін. Він прийшов, бо не підтримує політику Кремля. Я, конечно, поддерживаю любую борьбу, любое сопротивление с политикой Кремля. Как во внешней политике, так и во внутренней. Уж кому, как не россиянину, быть там и пытаться взять на себя, собственно, если не вину, то, по крайней мере, огонь и показать Европе, что не все русские безумные и поддерживают Путина. Організатори цієї акції – рух «Капутін». За їхньою ініціативою на Праському литовищі пролунало оголошення, що на Кольченка чекає авто, аби відвезти його до готелю. Міжнародна акція «Марне очікування» відбулася також у Варшаві, Бухаресті і Гельсінкі. Кримсько-татарські громадські діячі підтримали цю ініціативу і в канадському Торонто. Перебуваючи у гастролях в США, до акції долучився і Святослав Вакарчук. Лідер гурту «Океан Ельзи» у Сан-Франциско марно чекав на Сашу Кольченка. Реана Алієва, Заман, АТР. Стан Олександра Кольченка погіршується. Про це заявила мати українського політв'язня, незаконно засудженого в Росії. За її словами, Олександр сильно схуд. При зрості 190 сантиметрів він важить лише 62 кілограми. Він лежав у лікарні з діагнозом дефіцит ваги. Також мати Кольченка повідомила, що листи від кримських друзів до нього не надходять. Як відомо, Олександра Кольченка затримали російські силовики у травні 2014 року у Сімферополі разом з режисером Олегом Сенцовим. Їх звинуватили в організації терактів на півострові, а згодом засудили Кольченка до 10 років, а Сенцова до 20 років колонії суворого режиму. Справа Романа Сущенка може піти за схемою справи Павла Шаройка у Білорусі. Про це заявив адвокат українського журналіста Марк Фейгін. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що його самого планують позбавити статусу адвоката вже у грудні за вказівкою російських спецслужб. І це робиться, за словами Фейгіна, з єдиною метою – застосувати до незаконно утримуваного Романа Сущенка оперативну схему, як з іншим українським журналістом Павлом Шаройком, якого білоруське КДБ звинуватило у шпигунстві і роботі на розвідку України. Мене збираються позбавити статусу адвоката вже у грудні за вказівкою російських спецслужб. Самі знаєте хто, щоб реалізувати стосовно Романа Сущенка оперативну схему, як Шаройко у Білорусі. Ну ви самі розумієте, не будьте наївними. Ну і зрозуміло, я ні про що не шкодую і закликаю тих, хто залишається в адвокатському статусі, продовжувати принципову і послідовну боротьбу щодо захисту прав людини. І сьогодні Московський суд продовжив Роману Сущенку арешт на 2 місяці до 30 січня. Український журналіст заявив про тиск на його адвоката і передав привіт своїй родині. Як відомо, Романа Сущенка затримали у Москві більше року тому, звинувативши у шпигунстві. Адвокат Марк Фейгін упевнений, що його підзахисного засудять до 20 років в'язниці.
КДБ Білорусі звинувачує українського журналіста Павла Шаройка у стеженні за військовими об'єктами Росії в республіці. Про це пишуть білоруські ЗМІ. На допиті Павло Шаройко нібито визнав, що є співробітником кадрового апарату військової розвідки України. І його завданням буцімто був збір інформації про Раду міністрів та МЗС Білорусі, а також військові об'єкти Росії в країні. Як стверджують білоруські ЗМІ, разом з радником посольства України в Білорусі Ігорем Скворцовим Павло Шаройко мали не лише вивчити ці об'єкти, але й заводити і розвивати тут знайомства. Також український журналіст повинен був зібрати інформацію про особливості митного режиму щодо ввезення в Білорусь технічних засобів електрозв'язку та електронно-обчислювальної техніки. Павла Шаройка затримали в Білорусі за підозрою у шпигунстві. Журналіста арештували у Мінську ще 25 жовтня. – 60 тисяч туристів опинилися у пастці на острові Балі. Міжнародний аеропорт на індонезійському острові сьогодні з самого ранку закрили через виверження вулкану Агунг. Шар попелу досягнув повітряного простору литовища. Іноземці не можуть вилетіти з курорту додому. Вже скасовано 4,5 сотні рейсів. А рейси на Балі розвертають у повітрі і спрямовують до аеропортів Джакарти та Сінгапуру. Аеропорт на Балі буде закритий щонайменше добу. Туристи скаржаться, що авіакомпанії не поспішають їм допомагати. Ми зараз просто чекаємо, коли ж зможемо полетіти додому. Нам доведеться шукати готель і витрачати наші гроші на це. Ніхто не зголосився покрити ці витрати, на жаль. Немає представників авіакомпанії, які могли хоча б поговорити з нами. Вони заявили, що не збираються з'являтися в аеропорту до 29 листопада. Українські громадяни на Балі наразі не зверталися по допомогу до посольства України в Індонезії. Речник МЗС Василь Кирилич каже, важко визначити, скільки українців нині у небезпеці. Оцей рух людей, скільки там перебуває, важко передбачити. Ми рекомендуємо громадянам України бути обережними під час відвідання східної частини острова Балі і взяти до уваги скасування багатьох авіарейсів як до, так і з Індонезії, особливо на Балі і Ломбок. Консул працює в цілодобовому режимі, працює гаряча лінія, кожен з них може звернутися до посольства України в Індонезії чи на гарячу лінію Міністерства закордонних справ України. Двоє бійців загинуло, ще 4 поранені. Таких втрат зазнали наші захисники за минулі вихідні у зоні АТО. Російсько-окупаційні війська не припиняли обстрілів українських оборонних укріплень. По всій лінії фронту били забороненим Мінськом крупним калібром. Напередодні збройні провокації російські найманці влаштували у районі Верхньоторецького на Донеччині. В результаті там посилили заходи безпеки для захисту цивільного населення від ймовірних диверсій. На посилене патрулювання на лінії зіткнення перейшли загони Нацполіції та підрозділи Збройних сил України. Литва може подарувати Україні зброї на 2 мільйони євро. Принаймні про це йдеться в проєкті постанови литовського уряду, який підготувала Міноборони країни. У додатках до цього документу зазначено, що Вільнюс може передати Києву понад 7 тисяч автоматів Калашникова, майже 2 мільйони патронів, понад 80 кулеметів, кілька мінометів і протитанкову зброю. Цей проєкт постанови литовські урядовці вже направили на розгляд Міністерства фінансів і МЗС країни. Вперше Литва передала Україні озброєння у 2014 році. Міністр оборони країни заявляв, що литовський уряд надавав Україні летальні озброєння і за можливості продовжуватиме таку підтримку. У Чорне море зайшов ракетний есмінець ВМС США. Корабель «Джеймс Вільямс», оснащений 500 крилатих ракет «Томагавк». Він пройшов через протоку Босфор і рухається вздовж західного узбережжя Чорного моря. Наприкінці літа американський есмінець «Джеймс Вільямс» побував в Балтійському морі. Зокрема, заходив у порт Риги.
Понад 70 людей загинули внаслідок авіаударів Росії та армії Асада у Сирії. Серед загиблих 21 дитина. За кілька днів до початку женевських переговорів щодо Сирії російські та урядові війська посилили атаки на бойовиків Ісламської держави і загони озброєної опозиції. Провінцію Дейр-ез-Зор бомблять 4 дні поспіль. Російські військові не заперечують, що у цьому районі працюють їхні бомбардувальники. Раніше на зустрічі з Башаром Асадом Владимир Путін заявляв, що військова операція в Сирії близька до завершення і тепер потрібно перейти до політичних процесів. Російська опозиціонерка Ольга Романова втекла в Україну. Жінка виїхала з Москви до Києва через Мінськ. Про це у своєму блозі написав російський опозиційний політик В'ячеслав Мальцев, який отримав політичний притулок у Франції. За його словами, Романова вирішила тікати після її допиту у ФСБ як свідка у справі про тероризм та екстремізм. Місяць тому її та ще одного активіста Андрія Титкова затримали за акцію на Устінському мосту у Москві. Там опозиціонери повісили манекен з гаслами «Пиня, уходи» і «Путін, смерть, революція, жизнь». Пинею у Росії називають президента країни Владимира Путіна. І це все, що встигаємо розповісти у цьому випуску «Заман». Наступний дивіться вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР, якщо хочете знати більше.